спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Доброго вечора! Готові до нової подорожі у світ легенд? Може, в гори подамося? Або на дно морське? Гори, море! А мені більше рівнини подобається. Там футбольне поле легше зробити. Можливо, відвоюємо сьогодні якусь рівнинну легенду. Яке поле рівненьке. Давай м'яча, тобто мене поганяємо. Нема на те часу, бо потрапили ми в легенду про Савур-гору. Тут гори не видно. Може, легенда про Савур-горбик? От ти зараз і дізнаєшся, як з горбика гора стала. Такі горби козаки використовували для організації сторожі. Коли бачили ворога, підпалювали смолу і хмиз. І ось на варту заступив козак Савур з побратимом. Шево, а хто там за кущами крадеться? Це ж татари, а козаки їх не помітили. Савур, біда, ворог іде. Татари зараз вогонь загасять, і їх ніхто не помітить. Тоді вони на січ нападуть. Козаки з останніх сил обороняли вогонь. Та ось у живих залишилося лише Савур і його товариш Савка. Он відро з водою залює багаття. Татари й козаків порубають, і Ніка з Шевою, а легенду собі заберу. От тобі противний, у дев'ятку! Караву! Ледь утік від змія, та бачиш, помітили у наступній сторожі дим і передали далі вістку про татарський напад. Але ж вони не бачать, що тут бій за пекло йде. І наших тільки двоє. Товариші, та там Савур з татарами б'ється. На допомогу! Побачили татари підмогу та блискавки. Налякались і відступили. Але не встигли вони Савура врятувати. Лише Савка живий залишився. В пам'ять про хороброго козака, який ціною життя стримав ворогів, назвали гору Савур. І поховали побратимів тут, насипавши над ними високий курган. Цікаво, а як Савур-гора сьогодні виглядає? У 1967 році встановили тут меморіальний обеліск і залили все бетоном. Під ним залишилося й древнє скіфське поховання. Так тут ще й скіфи побували. Так, але це вже зовсім інша легенда. До наступних історій, друзі!